Так. Чувствую себя как на экзамене. Да, дело такое. Ты в темноте, и будет плохо снято. Что я в темноте? Я в темноте, да. А тебе нужно быть сейчас в камере. Ты говоришь, тебе нужно быть в камере, да. Ну хорошо, я сейчас туда, это самое. Что это самое? Перебегу вот туда, вот, да. Видно меня, нет? Вот. О, да, отлично, похоже. Ну вот. Даже, что там? Даже муха в кадре. Много меня. Что, здесь муха летает? Где-то да. Ладно. Она тоже участница проекта. Муху потом на монтаж выкинем. Значит, сейчас мы читаем Екатерине ее описание. Вот. Нет, не вы читаете, а Екатерина читает свое описание себя. Хорошо, Екатерина читает нам описание себя, да. Вот, а мы все вот сидим и... Ушами хлопаем. Угораемся. И комментируем все вместе, походу. Нет, вообще нужно рассказать так, что вот у нас в проекте молодая пара Екатерина и Дмитрий, которые желают грамотно создать свою семью. А грамотно это как? Это значит познать себя во всей своей красе, со всеми своими сильными и слабыми сторонами. И так вот, используя последние технологии нашего времени, самые современные, мы сейчас движемся по этому пути. Мы пообщались с Екатериной и решили, что мы правильно поняли ее тип личности. И сейчас Екатерина нам его зачитает и прокомментирует, и скажет, что правильно, что неправильно. А рядом Дмитрий подтвердит, так ли это на самом деле. Итак, мы ожидаем примерно 95% того, что мы написали правильно. Ну а сейчас это будет видно. Вперед. Да. Теперь внимание, правильный ответ. Трички хвалю есть. Так. Этико-интуитивний екстраверт, наставник, в дужках Гамлет. Опис по функціях. Е. Етика емоцій. Володіє широким набором емоційних станів. Драматичні емоції швидко переходять у комічні або переплітаються з ними. При сторонніх поведінка спокійна і з гідністю. Наділена даром емоційного співчуття, емпатії. Переживає емоції іншої людини, як свої власні. Переповнення негативними емоціями може призвести до зривів. Виразна в міміці, жестах, погляді, інтонаціях та інших емоційних сигналах. Хороший актор чи оратор. Постійно перевтілюється в який-небудь образ. Близьким людям буває важко винести емоційний напір. Постійно загострює ситуацію, нагнітає емоційне напруження. Читати все одразу, чи кожен підрозділ будемо? Да, оцей підрозділ, да. Що так, що так. Кожне предложення там віддільно. Ну, що так. В принципі, про мене. Я, до речі, колись мріяла стати актором. Актрисою. Актрисою, так, да, актрисою, бути в режисурі. От, щось, це ваше. З творчістю. Бачите, ваша мрія може ще здійснитися. У ліцеї я ходила до театрального кружку, і мені це подобалось, в мене це виходило, тому так. Угу. Так що будемо вважати, що основний ваш козир ми відкрили. Тобто володієте широким спектром емоційних станів? Пункт так. Перший. Так. Рухаємося далі. Те. Інтуїція часу. Второе предложение. Ні, не предложення, нет, а ми вже все прочитали, ми все зробили. Ми все це зробили. Ми це все зробили. Це все прийнято, правильно? Весь цей абзац повністю прийнятий, я так зрозуміла. Кожне предложення? Ну, взагалі, говоря, було б, по-моєму, цікаво кожне предложення. Ні. Зараз говориться про те, що якщо нема тут іншої думки, то ми рухаємося далі. Якщо щось тут не так... Тут все совпадає, тут 100% все так і є? Ну, щоб на 100%, то можливо ні, на 98%. Ну, не може бути, що в мене якісь дуже негативні емоції, і я тут же ж моментально в якісь позитивні. Або це не настільки драматичні емоції, як написано. Це второе предложение, так? Да. Що драматичні емоції швидко переходять у комічні або переплітаються з ними.
Тобто, якщо дійсно якісь дуже негативні емоції, якась драма, я не можу швидко з цього вийти. Мені потрібен час на те. Так само агресія. Якщо я з чимось незадоволена, чи мене хтось розізлив, агресія, я як полум'я вспихую, але потрібен час. В іронію сарказму це не переходить? Ні. Ну, іронія, сарказм, дивлячись, яка ситуація. Але якщо такі от дуже сильні емоції, сильний біль за чимось, переживання дуже сильні, сильна злість, то мені потрібен час. Це може бути 5 хвилин, це може бути цілий день. Але потрібен час, щоб я перейшла в якийсь інший вже стан, заспокоїлась. Зрозуміло, да. Ідемо тоді далі. Те, інтуїція часу. Добре розуміє розвиток ситуації в часі. Перечуваючи тривожну ситуацію, готується до неї заздалегідь, продумує запасні варіанти, попереджає людей про небезпеку. Нелегко прийняти важливе рішення, однак після того, як рішення ухвалене, вже не передумає і не поверне назад. Світогляд з плином часу може помінятися на діаметрально протилежний. Вловлює фальш і невідповідність між словами і реальним поводженням людей. Зазвичай цікавиться темами, пов'язаними з долею, іншими загадковими явищами. Любить усамітнюватися і міркувати про сенс життя, минуле і майбутнє. Всі проблеми розглядає з глобальної філософської точки зору. Тут важко сказати. Це прямо в кітку ні. Ну, щодо прийняття рішення, так, я можу дуже довго вагатися, але якщо вже на щось настроїлась, вирішила, я вже буду до цього йти. І те, що так, з плином може все змінитися. Якийсь фактор, якийсь чинник може вплинути, і я можу поміняти своє рішення, якщо це буде мати сенс. Тобто не просто... Сьогодні хочу так, завтра інакше. Остальне ніже. Ну, в більшості думаю, що так, тому що проблеми розглядаю не просто в якомусь вузькому ракурсі, а співвідношуючи зі всім іншим, в повний спектр. В об'ємі. Не в об'ємі, да. Не в конкретиці, а в об'ємі. Якщо зроблю так, то як цепочка, що буде далі, які будуть наслідки і що для того потрібно зробити, і чи варто воно того, і чи не варто воно того, і кого це може зачепити, вирішення тої чи іншої проблеми. Тому так, в більшості про мене. Так, ділова логіка. Цікаво. Примушує себе займатися справою, що приносить конкретну користь. При цьому виконує роботу якісно, не любить переробляти. Їй подобається долати себе, освоюючи важкі технології. За темпераментом нетерпляча і непосидюча. Довге сидіння на місці приводить до м'язових болів. Нерідко має організаторські здібності, проте тривала ділова активність сильно виснажує його. Роздає людям багато дрібних доручень, тому не встигає за всім устежити і нервує. Помірний звуковий фон підвищує його працездатність. 100% про мене. А єдине щодо роздачі доручень, мені все-таки легше, краще зробити самі все, ніж комусь щось перепоручати. Перепоручаю і даю завдання лише в крайніх випадках, коли в мене немає іншого виходу. Ну, чого-небудь так по мілочі. По мілочі, так. Да. Взяти конкретно там мою роботу, відксерити, відсканувати. От таке я можу перепоручити, а все інше, мені краще, щоб я зробила це сама. Тоді буду нести відповідальність за те, що я зробила. І знати, що я зробила його добре. Наскільки правдиве це рішення, подобається долати себе, свої шивочки, технології. 100% ще ні. Ну, щодо долати себе, то так. Да. Чим якась ваша ситуація, завдання, і коли я його долаю, переборюю, я стаю краще в своїх очах, перш за все. Мені хочеться довести самі собі, що я чогось варта і можу чогось добитись.
Тому так, чим більше в мене буде складнощів, мені про це інші казали, що в цьому моя і проблема, що я дуже багато беру всього на себе, що я сама все це долаю. Але це в якійсь мірі такий садомазохізм, мабуть, що приносить мені задоволення, якщо я долаю ці труднощі, переборюю, справляюся. Можливо, десь на підсвідомому рівні, можливо, я ці труднощі притягую, і мені потрібно з цим щось робити. А от я примушую себе займатися справою, що приносить конкретну користь. Користь. Перший пункт. Ну, перший. Ну, так. Наприклад, візьмемо саме банальне і готувати. Я ненавиджу готувати, я не люблю готувати, але якщо це принесе задоволення там, моєму коханому, йому подобається, я цим буду робити. І там не наступаю ще сильно собі на горло, але буду робити. Там, щоб мама мені відпочила, я буду це робити. Якщо мені директор поручив якісь завдання, які мені не дуже до душі, але я знаю, що я в цьому йому допоможу, я буду виростити в його очах, матеріально мені це ніяк не буде, там ні премії, нічого. Але я буду знати, що він буде мені вдячний, буде мене цінити, я принесу йому користь, я буду цим займатися. Це дуже розумна і мудра позиція. Я вітаю таке ставлення. Так, будемо далі рухатися. Так, сенсорика відчуттів. Боїться хвороб і фізичних страждань. Багато уваги приділяє своєму зовнішньому вигляду. Одягається або підкреслено аристократично, або зовсім просто. Естетика зовнішності доставляє йому багато радощів або прикрощів. У харчуванні схильне до поєднання продуктів з протилежними смаками. Буває зовсім невибаглива в їжі, лише б вона подавалася регулярно. Ставлення до себе оцінює за бажанням людей піклуватися про неї, терпіти дивні смаки і звички. Не... Занято! Ярослав, пробуй проверять его. Сейчас не ходу, может, снимешь кофточку, то непонятно, вроде мы тут на вокзале. Хорошо, хоть на вокзале. Так, дочитывай твои остальные речи, да, через площадку. Ну, продолжим. Нет, продолжим. Ставлення до себе оцінює за бажанням людей піклуватися про неї, терпіти дивні смаки і звички. Не любить, щоб до неї торкалися. Погано себе почуває в замкнутих просторах. Думаю, 95% тут таки правда. А щодо замкнутих просторів, то, в принципі, я за собою цього не помічала. Тому що всі там навіть піднімаємося в ліфті, всі, ой, щоб не застрятим, бо страх. Не було такого. Можливо, за те, що зі мною такого не траплялося, я не переживала цей страх замкнутого простору, але не помічала цього за собою. Щодо хвороб і страждань, то
це, в принципі, тільки останнім часом, тому що в мене син росте, і боюсь, якщо не дай Бог щось станеться зі мною, то в першу чергу я переживаю за свою дитину, що буде з нею, якщо мене не буде поряд. Ну, це не типовий, не типний. І взагалі-то кажучи, кожна людина боїться хвороби фізичних страждань, кому це сподобається, навіть так кажучи. Щодо уваги своєму зовнішньому вигляду і одягу, як виглядати, ну, в принципі, так, то спортивний, то зовсім там каблучки, платічко, макіяж. Зовнішність, я з крайності в крайності, то мені зовсім не хочеться нічим займатися, то в мене постійно якісь масочки, кремчики, і куча всяких процедур, ванночки. Аби підтримувати те, що я маю на сьогоднішній день зі своєю зовнішністю. Так, ну, це, я так розумію, ставлення до себе, оцінні за бажанням людей, це самооцінка в залежності від думки людей про мене. Піклування. Піклування. Якщо піклуються, значить я хороша. Да. Є таке? Є таке, так. Да. Якщо люблять, терплять, піклуються, то так, залежно від цього. Ну, це тільки щодо просторів замкнутого, то такі вагання. А важко. В офісі нормально доходить? Не важко? Ну, на одному місці висадити важко, тому або переходить в інший кабінет, попити водички, ну так як я маю погану звичку, то вийти там на перекур, але я не бігаю там кожні півгодини. Тут там два рази за день я можу вийти. Ну і там попити кави, з кимось вийти, там, вирішити якісь питання ділове. Тобто я піднімаю з місця. Якби так от з 9 до 6 сидячи, ну це важко. Ну, можливо, це малось на увазі, що взяти простір, що це в одній кімнаті сидіться. Ну, ще сидяча робота. Я думаю, що це таке, що кожного... Ну так, іноді хочеться кудись приїхати, вирішити справи, щоб розвіяти, змінити обстановку. Так, це мається на увазі, що запити просто, що в одному місці, на одному місці сидіть. Ну, я думаю, що це багатьох стосується. Ну, так, сидячі роботи нікому, в принципі, не дуже подобається. Структурна логіка. Потребує організованості та порядку навколо себе. Від цього залежить його фізичне самопочуття. Його розслаблюють повільні, скрупульозні заняття, що вимагають зосередженості. Життя за суворою системою йде йому на користь. Неясності, непередбачуваності, постійна зміна розпорядку пригнічують його здоров'я, тверду опору. Добре схоплює найменше відхилення від звичайної схеми подій. Однак у своїх логічних висновках досить суб'єктивний. Його узагальнення нерідко страждають однобічністю і їй подобається логіка системи. Прагне все впорядкувати, обмежити розумними, з його точки зору, рамками і правилами. Однак для себе робить виняток. Ну, щодо організованості порядку навколо себе, це так. Мене ще колись, коли тільки починалась моя кар'єра, в мене був керівник, і він мене навчив. Сказав одну фразу, і я з цією фразою йду по життю, скажімо так. Він казав, порядок на столі, порядок в голові. То якщо є порядок навколо, воно і життя якось легше. Справи виконувати, завдання виконувати. Навіть вдома, коли про все забуваєш, там кинув, воно все складається, складається. Ой, а це не викину, це потрібно, а це подобається, а вдруг потім ще влізу. І от коли йдеться скупчення хламу, потім і важко дихати навіть в самому будинку. Тому, коли все це розгрібаєш, чистота, все на своїх місцях, воно краще думається, ну, це як для мене. Краще все робиться і є бажання. Бажання щось робити далі. Коли воно все захламлено, все перемішано, втрачається якесь бажання, стимул, щось.